У самих Штатах виборчий скандал. У Флориді почали перерахунок голосів на проміжних виборах. Кандидати звинувачують один одного у порушеннях. Дональд Трамп уже заявив про намір вкрасти у нього перемогу. А Дмитро Анопченко знає, чим загрожує ця скандальна ситуація. У Флориді 21 мільйон жителів. І те, як голосують в цьому штаті, значно впливає на загальний результат у США. От тільки розрив між кандидатами тут завжди мінімальний. І симпатії виборців то на один, то на інший бік схиляються. Цього разу перемогли однопартійці Трампа. Але на виборах губернатора штату різниця у 0,5%. На виборах до Сенату ще менше, на чверть. І за законом потрібно починати перерахунок. Бюлетені з дільниць звезли у це величезне приміщення місцевого виборчкому округу Майамі-Дейд. Найбільш густонаселеного у Флориді, що включає, окрім самого Майамі, ще 34 міста. Найближчі три дні їх будуть перевіряти за допомогою машин для підрахунку голосів, які автоматично щитують галочки, а потім ще раз вже вручну. Раніше у нас голосували, проставляючи позначки в комп'ютері. І всі побоювалися, що вибори хакнуть, зроблять щось із підсумками, якось будуть маніпулювати. Я заборонив таку систему. Тепер бюлетені знову паперові. Є питання? Ну так беремо їх всі і перераховуємо. Але буденним перерахунком голосів все, на жаль, не обійдеться. Кандидат від демократів, який програв вибори на посаду губернатора і вже публічно визнав свою поразку, неочікувано відмовився від своїх слів. Я відмовляюсь від своїх слів про визнання поразки і закликаю до безкомпромісного і принципового перерахунку кожного голосу. Позови, у яких виборчі комісії обвинувачують в порушенні закону, подали до суду штаби одразу двох кандидатів в Конгрес. І того, що програв, Біла Нельсона, і переможця, Ріка Скотта, людини із близького оточення Трампа. Сам президент стурбовано заявив, мовляв, у нас хочуть вкрасти одразу дві важливі перемоги. А сьогодні навіть написав у Твіттері, відбувається масова фальсифікація, і перерахунок тепер вже неможливий. Зараз з'явилася величезна кількість бюлетенів ні звідки. Багато бюлетенів зникли або підроблені. Чесний перерахунок голосів більше неможливий. Бюлетені масово фальсифіковані. Здавалося б, вибори відбулися. Команда президента втратила контроль над нижньою палатою Конгресу, але зберегла більшість у Сенаті. І треба вчитися жити в нових умовах. Але флоридський скандал тепер може змінити весь політичний розклад. І таке вже бувало. У 2000-му, коли за президентське крісло боролися Буш-молодший і демократ Альберт Гор, саме у Флориді організували повторний перерахунок голосів. Все це супроводжувалося судами та скандалами. Оголошення результатів було відкладено, і у Буша ледь не забрали перемогу. Схоже, те саме намагатимуться влаштувати і зараз. Як мінімум затягти процес, як максимум визнати результати голосування у Флориді недійсними. Якщо цифри у сонячному штаті і справді перерахують, це дуже серйозно посилить позиції противників Трампа. Тож Білий Дім зараз кине всі сили, аби цього не допустити. І попри те, що вибори вже позаду, боротьба за Флориду, а отже і за вплив на Конгрес, ще тільки починається. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».